Сучасні умови війни підкреслили величезне значення засобів радіоелектронної боротьби та необхідність їх мініатюризації, що свідчить про те, що розраховувати лише на потужні комплекси на рухомому шасі вже недостатньо. Таким чином, ще у 2023 році Пентагон розпочав масштабне польове дослідження, присвячене цій проблемі. Хоча деталі цього дослідження залишаються секретними, стає відомо про певні практичні дії постачання до армії США носимих комплексів радіоелектронної боротьби в короткий термін. Перші екземпляри мають бути доставлені на головні тренувальні бази армії США, а потім в кожну бойову бригаду сухопутних військ для навчання особового складу. Терміни першого етапу складають півроку та мають вищий пріоритет. Центру передового досліджень в сфері кібербезпеки, який входить до складу армії та спеціалізується на навчанні фахівців та модернізації систем зв'язку та комунікації. Яка конкретна система буде постачатися до американського війська, залишається невідомою. Але відомо, що носимий комплекс, розміщений у рюкзаку, призначений для використання двома бійцями. Важливо зазначити, що в англомовній термінології питання радіоелектронної боротьби та радіоелектронного розвідування об'єднані під єдиним терміном – Electronic Warfare. Тому завдання операторів такого носимого комплексу буде не лише аналіз радіоспектру для виявлення загроз, але й створення перешкод. Цікаво, що розгортання таких засобів радіоелектронної боротьби по армії США відбувається швидко, а строки впровадження для такої структури, як армія США, дуже стисні. Більше того, масове виробництво та насичення бригад буде відбуватися паралельно з навчанням та інтеграцією нових можливостей на нижчому рівні піхоти. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!